Більше 30 світлових інсталяцій представлять на фестивалі гігантських китайських ліхтарів у Преображенському парку. Захід відбуватиметься з 25 червня по 25 серпня. Хедлайнером фестивалю стане 40-метровий вогнедишний дракон. Не так давно вхід до парку перекривали на декілька діб у зв'язку з підготовкою до фестивалю. Це викликало неабиякий резонанс серед одеситів, що звикли там гуляти. Вход на территорию парка был перекрыт, и было это сделано сознательно, потому что это очень дорогостоящее и очень тяжелое оборудование. Для того, чтобы избежать какого-либо травматизма, на территорию парка не пропускали прохожих. Зараз же вхід на територію Преображенського парку вільний, триває підготовка до свята, локацію огородили, у парку чергують охоронці. Крім виставки ліхтарів, на фестивалі обіцяють захопливу шоу-програму, церемонію чаювання, китайські страви і майстер-класи. За вхід доведеться заплатити 200 гривень. Крім того, вже цими вихідними у літньому театрі міського саду після заходу сонця одеситам та туристам покажуть німе кіно у супроводі сучасної музики «Німі ночі». Мы изменили формат фестиваля, добавив к показу одного фильма также еще отделение с аудиовизуальным перформансом. Это будет музыкальный проект с участием танцоров пантомимы. У програмі два фільми «Штурмові ночі» і «Пригоди полтінника». Вхід на фестиваль «Німого кіно» вільний. Початок о 19 годині.